Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері 5-го. Щодня у нас є новини, які варто обговорити, інтерпретувати. Ну, а тим більше, якщо це гучні новини, які напередодні сталися, зокрема, у Білгородській області. З цього почнемо, але, звісно, не тільки про це. З Ігорем Рейтеровичем, політологом, який сьогодні з нами в студії. Моє вітання, пане Ігор. Вітаю. Отже, перша хвиля після трощі Іл-76, вона була вчора. Вона була доволі таки структурно, системно продукована Росією. Україні в цій ситуації доводилося, так би мовити, просто відповідати на весь той шторм, який продукувала РФ. Втім, сьогодні ми бачимо дещо іншу картину. Сьогодні ми бачимо вже заяви від Головного управління розвідки, більше деталізовані, зокрема про те, що на борту Іл-76 мали перебувати російські високопосадовці. Однак в останній момент ФСБ їх звідти прибрала, сказала не сідати на цей борт. А щодо після інциденту до місцевого моргу, за даними нашої розвідки, доставили лише 5 тіл. Це говорить, зокрема, представник ГУР Андрій Юсов. Якщо от підсумувати, ну, другу добу вже майже позаду, в РФ, виходить, зробили ставку на емоцію, на масовість і швидкість отих самих вкидів. Україна, зі свого боку, була, ну, назвемо це так, виважена у реакціях вчора, а сьогодні вже із деталями. В таких кризових історіях кризова комунікація, що ефективніше? Ну, це складне, насправді, питання. Я бачив вчора різні полярні думки з приводу того, що треба було по-іншому реагувати. Ну, мені особисто здалося, що все ж таки можна було деякі речі зробити швидше. Тому що, ну, достатньо було там через годину якусь зробити загальну заяву, але, ну, офіційним представникам про те, що, наприклад, там обмін планувався, але ніхто нічого не попереджав. Ну, те, що було сказано десь о 17-й годині представниками Головного управління розвідки. Я не думаю, що вони збирали так довго цю інформацію, яку частинку можна було зробити раніше. Те, що там були заяви, що в нас поки немає офіційної позиції, от краще такі заяви взагалі не робити. Тобто треба було тоді вийти на якийсь там брифінг, коротенький, буквально там 5 хвилин, і сказати, що ми зараз там збирали, ну, зібрали всі там наші кадри, які там за це відповідають, ми з'ясовуємо обставини і, відповідно, вам там о 18-ті, там 17:30 повідомимо. І все. І це, в принципі, зняло б дуже багато питань. Тут, я так розумію, багатьох збурив сам факт, що коли треба було хоч щось говорити, взагалі була тотальна тиша. І, відповідно, російські наративи, вони дійсно наповнювали дуже сильно інформаційний простір. Причому, я про це вчора і говорив, і писав, найкраще віддячили в лапках Офісу Президента телеграм-канали, з якими Офіс Президента дуже любить загравати. Анонімні, неанонімні. Одні або позакривали рота взагалі, хоча вони якби мають доступ, ну, до офіційних джерел і могли хоч щось би там написати. А інші просто почали ретранслювати по повній програмі чисто російські наративи. Ну, от це до питання, як взагалі комунікувати засобами масової інформації. Такі ставки робили, такі сподівання покладали, а вони в цій історії, по суті, підіграли або прямо, або опосередковано, ну, фактично, ворогу. Те, що це була спрямована кампанія з боку Росії, ну, я думаю, це вже у нікого не викликає сумнівів. На 25-ту хвилину після катастрофи вони всі виходять з однаковими заявами, які написані всі як під копірку, явно підготовлені, явно, ну, вже якимось чином там опрацьовані, публікують потім якісь списки в минулому часі. Тобто ніхто не підписує список, наприклад, людей, які даються там на обмін, що ті, які перебували там на борту літака. Ну, і там багато дуже, до речі, таких деталей, які вказували на те, що це була спрямована пропагандистська кампанія з боку Росії. І от на цю кампанію треба було реагувати. Так, щоб, знаєте, кожен повідомлення в західних ЗМІ виходило позиція Росії і, відповідно, офіційна позиція України. Тому що Росія що зробила? Вона вчепилася в повідомлення кількох українських сайтів, які дуже швидко прибрали, і, може, не треба було цього робити, тому що вони ж почали звинувачувати, що ви там щось підчищаєте, ну, і так далі. Скріни не горять, як да, які сказали, що ми там, ну, якби за якоюсь інформацією, начебто, можливо, вони не казали, що це ми зробили. Вони казали, можливо, це було там зроблено збройними силами, збили військовий там літак і так далі. Але, ну, росіяни отримали привід причепитися.
І якби от з'явилася офіційна позиція, яку би всі відразу транслювали, і можна було сказати, що не читайте сайти, в них немає цієї інформації. Офіційна інформація у Генштаба, у головного управління розвідки, наприклад, там Офісу президента, ну, Міноборони. Міністр міг би віти. Я взагалі щось не бачу останнім часом міністра оборони, які такі речі як десь прокомуніковує. Це треба робити. Я розумію, що це незручно, що це складно, що це не приносить того рейтингу, можливо, хтось на що розраховує, але, в принципі, можна це робити. Це його прямий обов'язок в цьому плані. Тому от в цьому контексті був отакий момент, який, він, так знаєте, тригернув. Треба було все ж таки реагувати трошки швидше. Я не кажу про глибину реакції. Угу. Насправді, Україна зробила все правильно. Тут жодних питань немає. Все зроблено по процедурі. Президент всіх зібрав, обговорили, дочекалися офіційної інформації. Її опублікували, але до цієї офіційної інформації треба завчасно її готувати, щоб не був забитий простір виключно наративами Російської Федерації. Бо вони ж якраз використали навіть цитату Подоляка, що у України немає взагалі ніякої інформації, значить вони там щось думають, як же викрутитися з цієї ситуації. І дивіться, сьогодні буде засідання Радбезу. Я оце наступне питання. Да, і на ньому Росія буде намагатися якби розкрутити цю тему. Я переконаний, що в них ні чорта не вийде, тому що я, по-перше, там кислиця їм знову дасть жару в цьому плані, як він любить це робити і вміє. І зрозуміло, що в нас є вже обґрунтована позиція по багатьом питанням, які він, скоріш за все, зможе озвучити і, в принципі, чітко про це заявити. Але вони будуть знов качати тему, були повідомлення в українських ЗМІ, немає якоїсь там офіційної позиції, і всі оті наративи, які вони вчора запускали. Зрештою, так, хотіла запитати про те, як оперативно спрацював і Лавров в цій ситуації, тому що вже на 18-ту він оголосив напередодні свою прес-конференцію, де почав всі ці свої звинувачення. Сьогодні, окрім того, що опівночі буде засідання Радбезу по цій катастрофі Іла, перед тим о 22-й годині буде теж засідання Ради безпеки, і воно буде стосуватися окупованої Запорізької атомної електростанції, яку росіяни знову замінували. Можливо, це теж Франція, якщо я не помиляюсь, зараз головує вибудовує порядок денний. Можливо, Франція так вирішила теж збалансувати хоча б так? Ні, до речі, французам треба віддати належне. Вони вчора не повелися на цю істерику з боку Росії, яка там терміново щось вигадала. Вони витримали паузу, вони зробили все по процедурі. Явно ж це питання десь погодили по дипломатичним каналам з Україною, для того, щоб можна було його розглянути нормально. І, можливо, Росія сьогодні спробує якось перехопити ініціативу, але, знаєте, мене що порадувало, вчора вже навіть після 6-ї години російські пабліки почали писати, російські паблики писати одну річ. Слухайте, ви нам цілий день розказуєте про 65 військовополонених, а можна побачити фотографії з тілами? Їх немає до сьогоднішнього дня. Щоб вони зараз не придумували і не розказували, це вже буде виглядати дуже блідно. Тому що ми пам'ятаємо катастрофу Боїнга, коли вони збили. І як знімали на камери, це було помітно, що це був літак повний людей. Ми також пам'ятаємо жах в Оленівці. Да, і жах в Оленівці. Коли вони це робили, фотографії, вони це показували. От просте питання, якщо ви розігнали так цю тему, де? Можливо, вони подивилися, що вона не спрацювала так, як вони хотіли, і вирішили там далі це не робити. З іншого боку, може, вони готуються спеціально під Радбез. І прийде той троль Небензя і почне швиряти якісь там фотографії, щось там показувати. Але до цього треба бути готовим. О півночі побачимо. Трансляція буде, зокрема, на Ютубі 5-го каналу. Міжнародне розслідування, до якого закликає Україна і президент, і Уповноважений Верховної Ради з прав людини, з місця катастрофи цього Іла-76 оперативно прибрали навіть свої цивільні служби, залишили тільки силовиків. Про це багато було повідомлень. Про яке міжнародне розслідування може йтися? Воно може відбутися хоч в якійсь формі. Бо Червоний Хрест, який має бути долучений, недолучений, по факту. Як казали римляні, про мертвих або нічого, або правду. Це про Червоний Хрест. Вони в Оленівці нічого не зробили, хоча теоретично повинні були лізти просто як тільки можна, і я хоча б якось туди попасти. Але вони проігнорували, по суті, цю історію. Їм один раз відмовили, і сказали, ми не будемо тоді нічого робити. Тут є проблема, якби це був цивільний літак,
можна було б залучити тоді представників цих цивільних органів, які займаються розслідуванням, але це військовий літак. Тому росіяни можуть навіть з точки зору міжнародного розслідування нікого не допустити. Але вони ж самі собі стріляють в ногу. Тому що якби дійсно в них були якісь там хоча б підстави мінімальні, ми ж розуміємо, вони б це використали по повній програмі. Ще б вчора, мабуть, був би якийсь зелений коридор, вони б запрошували всіх експертів, все це показували і, відповідно, демонстрували. Цього не відбулося, тому вони, відповідно, самі показали, що це за великим рахунком підготовлена провокація. Бо ми пам'ятаємо всі попередні збиття літаків, коли вони тижнями мовчали. Нічого не коментували. Цей збитий літак, вони до сих пір офіційно так і не сказали, хто, як збив. Вони визнали його втрату, але вони не сказали, хто його збив. Українці його збили, чи вони самі його збили. Тому що там були різні, скажімо, версії. Наш генштаб все розказав, але ж вони мовчать. Тобто вони навіть не знають, як цю історію викрутити. А тут на 25-ту хвилину з'являється повна картина. Не треба бути великим експертом в медійній політиці, щоб зрозуміти, що це була підготовлена історія, яку вони просто почали максимально пушити. А от тут ще один момент є. Так чи інакше, в цьому літаку був екіпаж, російський екіпаж. І знову ж таки, те, як обговорюється це, а люди, які навчаються, як мені здається, льотний склад, вони все ж таки інтелектуальніші, ніж звичайні люди. Вони теж співставляють, аналізують. І вони теж можуть дійти до висновків, що заради провокації, по суті, або підставили, або знищили свій же екіпаж, своїх же ж пілотів. Як це на них, на інших може вплинути? Ви знаєте, тут проблема в тому, що ніяк на них це не впливає. От в нормальній країні, демократичній, навіть в умовах війни, це був би колосальний скандал. Пояснити це можна було б спробувати, але б це виглядало дуже дивно. Бо явно ж цих людей використовували в темну. Вони навряд чи сказали, окей, ми там пожертвуємо собою, давайте зробимо таку історію. Тобто їм сказали одне, вийшло по факту інше. І тут два моменти. Якщо росіяни просто збили літак, як одна з версій, самі ж, в них же ж там постійні помилки. За весь час широкомасштабного вторгнення вони, здається, більше 10 літаків, гелікоптерів поклали самі. Дружним вогнем. Тому що в них ця система, вона працює, свій чужий, вона працює на рівні десь там 60-70-х років. Тобто вона дуже примітивна. Це можна там якось ще списати на якусь помилку. Якщо вони реально щось там задумали таке і підставили, наприклад, літак, тоді треба дійсно задавати питання, але цих питань не буде. Зараз родинам цих людей, заткнуть рота там 5 мільйонами орденом, там вже вчора, година пройшла, їх треба нагородити, їх треба нагородити, вони герої, і при цьому всі місцеві мешканці, які там були, їм в ефірі казали, переконували їх, тобто вони прокололися навіть цьому, що вони відводили літак в поле, щоб він не впав там на село якесь там знаходиться. Тобто ви ж бачили, що він відводив літак? Ви ж розумієте, що він відвів літак? А люди там відповідали, да, він туди якось летів, там, щоб не впасти на будинки і так далі. Тобто вони вже тут починають таку історію грати, а всі інші, які вони для себе зроблять висновки? Вони як літали, так і будуть літати. І кожен буде ходити під цим, домокловим мечем, що сьогодні ти послужиш батьківщині, а завтра якісь ФСБшники вирішать тебе використати в темно, тому що їм треба якась гарна там картинка і якась провокація, яку вони можуть здійснити, наприклад, проти України. І, ще один дуже важливий момент. Ми якось про це забули, тільки знов під вечір з нашого боку коментарі з цього приводу з'явилися. Якщо навіть уявити, не дай Боже, звичайно, що якась частина полонених там могла бути, відповідальність за їх життя несе повністю Російська Федерація, згідно з Женевською конвенцією. Дуже сподіваюся, що пан Кислицький сьогодні це нагадає в Організації Об'єднаних Націй, тому що це знімає все інше. Да? Далі можна розбиратися, але ключовий момент в цьому. І от росіяни якось все уникнули цього, да? Але це насправді дуже важливий момент. Це не в їх інтересах, очевидно. Але розумієте, виходить так, що вони своїми жертвують, втемно там, не втемно, намагаючись прикритися іншою історією. Але ця історія також не така, як всім хотілося. Тому, на жаль, от саме така реакція, вона не спрацює. Росіяни скажуть, герої, війна.
Давайте про те, що спрацьовує. А спрацьовує наступне. От ми сьогодні бавовну спостерігали в кадрах в районі Туапсе. Це такий порт у Краснодарському краї. Нафту відгружає, НПЗ там був, палав він дуже сильно. Відповідно, зберігався там пальне, з яким, напевно, тепер ціни підскочили трішечки на Росії. А перед тим ще одна бавовна була в іншому порту, в Балтійському морі, Усть-Луга. Цими вихідними ми бачили ту бавовну, яка там палала, її надзвичайно важко було затушити. Бавовна працює ефективніше, ніж будь-які цінові стелі на нафту, санкційні пакети і все решта? По факту, принаймні в короткотерміновій перспективі, так. Тому що там знищений термінал чи знищений якийсь пункт розподілу, він вибиває насправді оці центри транспортування, транзиту і так далі на місяці. Бо там же стоїть не російське обладнання. І навіть не радянське. Вони поміняли його на західне, коли вони качали, не зупиняючись, газ і нафту, і купалися в грошах, ну, вже, в них вже були такі роки. Вони понакуповували в Німеччині, там, в інших країнах, от всі ці, все це обладнання, встановили там, і тепер вони зіткнулися з цікавою проблемою. Тобто воно коштовне, воно не прикрите. Ну, вони ж не прикривали нічого цього, не бетонували, не ховали в землю. Ну, вони тепер ж... прикривають С-300 якось там, розташовують навколо Санкт-Петербурга. Але тут, знаєте, оця одна частина, одна шоста частина суші, яка Російська Федерація, ну, хай спробують знайти необхідну кількість С-300. Десь вони прикриють, а десь все одно не прикриють. Ну, навіть оцей ненормальний фрік, який в них там є, Гурульов, чи як його там, да, оцей військовий генерал, депутат, він сказав там пару місяців ще назад, що... Ну, Росія така велика країна, що ми нічого не можемо повністю прикрити. Тобто він практично це в прямому ефірі визнав. Він каже, що нас не вистачить ніколи засобів, тим більше від дронів, які невеликі, які ніхто не буде збивати С-300 там, чи якимись іншими панцирями. Вони їх не бачать просто. Вони їх не бачать просто, які летить на якійсь там низькій висоті, або які взагалі там з моря його можна запустити, да, там якоюсь диверсійною групою. І тому в цьому контексті для них це зараз дуже великий виклик. Серйозний виклик, і вони змушені будуть на нього, ну, звертати все більше і більше уваги. А отут нюанс. Відсотків 80 всього, що в них було, вони ж стягнули в Україну. Або на кордон з Україною. Воно стоїть тут. Відповідно, вся інша Росія гола. І як її зараз прикрити? А, ще ж є Москва, і там, де живе Путін. Там же все нашпіговано також цими речами. А з іншими містами, ну, як кажуть на Росії, як Бог пошльот. Прилетить, не прилетить. А ми, ну, насправді, якщо ми подивимося на географію, ну, це прекрасна історія. Це видно, що дуже гарно розроблений план. І я думаю, що далі воно, ну, повинно бути тільки більше. Ми ж нарощуємо темпи, і ми показуємо, що в нас є така асиметрична відповідь на те, що вони роблять. Ну, власне, тільки асиметрично діяти і доводиться з огляду на масштаби ворога. Ну, які в них є, які є відповідно в нас. Але ця асиметричність, вона доводить ну, свою ефективність. І це дуже важливий момент. І це визнають, до речі, всі західні аналітики. Вони кажуть, що, ну дивіться, ну як не підтримувати Україну? Вони в таких умовах знаходять навіть вихід з ситуації і наносять таку шкоду там ворогу. Ну, за великим рахунком, серйозно, яка їх вибиває, ну, на місяці. От ці два останні термінали, які були виведені з ладу, самі росіяни кажуть, за оптимістичними підрахунками, на рівень, який був до цього вибуху, вони вийдуть мінімум за 2 місяці. Мінімум. А це все, це гроші, це прибутки, і це, до речі, вартість дійсно бензину, як ви згадали, в середині Російської Федерації. Бензоколонка не може забезпечити громадян, ну, в принципі, дешевим пальним. Ще не один парадокс ми, напевно, побачимо впродовж цієї російської війни в Україні, на самій Росії. Ну, якщо вже санкції ми торкнулися їхньої, власне, ефективності порівняно з тим, як воно мало би працювати, то от Євросоюз готує новий пакет санкцій щодо РФ до дворіччя вторгнення Росії в Україну. Включатиме він, зокрема, і обмеження щодо алюмінію для людей, які, можливо, не обізнані. Це чутливо буде для Росії? Чи це просто красива історія? Ні, ну, будь-які санкції для них чутливі. Вони можуть там, знаєте, хоробритися, казати, що нам, значить, ці санкції абсолютно не впливають, що ми навіть краще почали жити. Путін же таке реально казав, що ми тепер не бензоколонка. Тобто, ну, людина каже на другий рік широкомасштабної війни і на там якийсь 20-й рік свого правління, що ми нарешті не бензоколонка. Тобто, виходить, ці попередні роки вони були бензоколонками.
бензоколонку. Як казав покійний великий друг України Маккейн, да, що це країна, як, ну, бензоколонка, яка прикидається країною. І вони розуміють насправді, що санкції вони мають відтермінований ефект. Зараз воно може там перші місяці не сильно, а потім все більше і більше. От як з тими ж алмазами. Вони сказали, що там ми знайдемо якісь шляхи там інші, будемо возити з Судану, там інших якихось. Але справедливості заради вони знаходять інші шляхи. Дивіться, вони знаходять, але це час. Це ще більше трансакційні витрати, це ще більше людей, які з'являються от, ну, взагалі в цьому ланцюгу цих поставок, і це більше прозорість, тому що все одно на це дивляться і це вибивають. Європейському Союзу єдине, треба було б відійти від цих, от, знаєте, 11-й пакет, 12-й пакет, 13-й пакет, не називати це пакетами, а робити так. 12.1. Знаєте, як оновлення виходить для певних там застосунків в комп'ютері. 12.2, 12.3. І там саме закривати шпаринки. Ті, які вони використовують, прокладки, фірми, для того, щоб ці санкції обходити. А коли вже приймають окремий пакет, от він повинен бути серйозний. От там по алмазам, по алмазам. Наступний, там, не знаю, повністю весь алюміній. Ну і хотілося б, звичайно, по атомній сфері, але це поки що наша мрія, яка, я боюся, в найближчий час не здійсниться. Ну, для цього треба все ж таки мати і зацікавленість певну, і політичну, і, по-перше, а по-друге, мати, напевно, ще й набір інструментів для того, щоб відстежувати всі тіньові шляхи, обхідні схеми. Часто доводиться чути, що, власне, чому санкції не працюють так, як могли б працювати, саме тому, що є два отаких фактори. По-перше, вони не такі потужні, як варто було б, а по-друге, немає просто людей, інструментарію для того, щоб відстежувати от всі ці тіньові флоти і обхідні схеми. Ну, насправді вони є, просто вони не по повній програмі використовуються. Оце ж ключовий момент. Розумієте, коли з'являється політична воля, то вони відразу знаходять, хто що робить. От як перед Новим роком було в Великій Британії. Не країна Європейського Союзу, але Європа. Да? Причому така стара Європа. Більше 100 бізнесменів і компаній сплатили колосальні штрафи, а кілька отримали умовні терміни, а кілька, навіть, здається, отримали неумовні терміни. Тому що вони торгували фактично з Росією не напряму. Вони не продавали нічого напряму. Вони були якби чисті. Вони торгували з якимись там, ну, компаніями з Європи чи з інших країн, але вони прекрасно знали, що ці компанії за такі суми в них купують ті чи інші товари, щоб потім їх переправляти в Російську Федерацію. Там паралельний імпорт і так далі. Знайшлося ж у фінансових служб Великої Британії, ну, знайшлась можливість же все це проаналізувати, їм сказали, шановні, да, ви, типу, формально не праві, але ми можемо піти до суду. І суд, повірте, винесе те рішення, яке він, ну, і щодо букви і духу закону. Да? І або ви платите штрафи і відмовляєтесь від цієї історії, або буде погано. Бо ви знали, і вони сплатили. Тобто більше 100 компаній визнали, вибачилися, сплатили штрафи і сказали, що вони більше так робити не будуть. Штати регулярно такі речі роблять. От дивіться, турків там на них тиснули. Що ми бачимо останні два тижні? Банки відмовляються турецькі співпрацювати з російськими. Ну, кажуть, це, напевно, там, тому що F-16 нарешті схвалили. F-16 схвалили, але вони бояться і ФБР, яке каже, що ми ж все бачимо, а ви ж хочете торгувати в світі. Відповідно, робить висновок, з ким ви будете торгувати. З росіянами? Да, вони платять багато. Да, вони розказують, ми для вас все зробимо. Або ви будете мати реальну перспективу торгувати з серйозними країнами. Ну, так бачите, як стає питання руба, вони відразу обирають. Або Казахстан, який був паралельний імпорт в другій половині 23-го року, і вони, наскільки його зменшили, ледь не до нуля, вже на початок 24-го року. І тільки з Китаєм. Без санкцій навіть, без санкцій. З Китаєм там цікава історія. По деяких напрямках вони натяки також зрозуміли. І вони там мінімізували будь-яку торгівлю. Ну, з іншими, звичайно, вони поповні використовують. Ну, а з іншого боку, до них, ну, розумієте, інструментів менше. Китай може себе якби в цьому плані, ну, поводити так, як він вважає за потрібне. Але один Китай Росію не врятує. Якщо, от, сподіваємося, в Індії під час виборів стануться певні зміни, і туди прийдуть більш про західно там, ну, демократично налаштовані політики, ну, можливо, вони також займуться цими речами і покажуть Росії її місце.
Нагадали ви про вибори і одразу асоціативний ряд Сполучені Штати і все те, що там розгортається. Але ну зараз не про вибори, а про те, що Комітет Сенату США схвалив законопроєкт про конфіскацію російських активів на користь України. Це теж та тема, яка обговорюється дуже довго і яка лежить на поверхні, але реалізувати яку дуже важко. Комітет схвалив, далі Конгрес, далі Сенат, далі президент має підписати. Перспективи, наскільки це все може розтягнути, наскільки воно дійсно буде конфіскацією російських активів або напівзаходи, як це в Євросоюзі, наприклад. Не російські активи конфісковуємо, мільярди, а дохід від цих активів, що трішки менше, в рази. Ну там теж мільярди, просто не сотні. В рази, да, там ну, менше грошей. Ну, дивіться, в Штатах це може простіше відбутися, ніж в Європейському Союзі. Ну, тут, правда, є один нюанс. Російських грошей в Штатах на порядок менше, ніж в Європейському Союзі. В Європейському Союзі більше 200 мільярдів лежить. В Штатах там набагато менша сума. І, відповідно, вони можуть собі дозволити от, і рухатися таким шляхом. Він складний, тому що комітет комітетом, але дійсно є ціла ще процедура, і фінально це повинен буде підписувати президент, а потім вже там приймати якісь рішення. Я не виключаю, що Байден може до цього вдатися. Але тут є пряма залежність від того, що буде з допомогою Україні. Якщо, наприклад, ситуація там дійсно зайде в глухий кут, я сподіваюся, що все ж таки цього не буде. І... А на якому етапі воно зараз? Глухий кут? На етапі, ні, не глухого кута. На етапі, я так розумію, в Сенаті буде погоджена вся ця історія. Залишиться Конгрес. От там може бути певна проблема, тому що ви ж не гірше за мене знаєте інформацію, яка з'явилася на днях, хоча вона була ще й раніше, що Трамп усіляко, значить, агітує там своїх депутатів, які в нього там ну, є там трампісти, там, да, ці ультраправі, щоб вони блокували будь-яку ініціативу по кордону і тягнули там до початку виборів, тому що він на цьому буде грати. Але не факт, що в нього це вийде. Чому? Тому що, дивіться, республіканці та самі підняли градус очікувань, і тепер вони кажуть своїм виборцям, а давайте ми почекаємо не до 5 листопада, не до гіпотетичної перемоги Трампа, а почекаємо аж до лютого 25-го року. Тому що обраний президент, якщо, наприклад, це буде Трамп, вступить на посаду в лютому, в кінці січня, на початку лютого 25-го року. Тобто рік. Давайте ви ще рік почекаєте. А за цей рік ще 5 мільйонів мігрантів, я умовно кажу, перейдуть через кордон і заберуть ваші робочі місця. Вони ж на цьому строять свою компанію і, відповідно, тут можуть цим зіткнутися. Тому я думаю, що там перспективи, ну, зараз вони непогано виглядають, але щоб не наврочити. Да? Але для Байдена опція, от крайнього варіанту, може така бути. Хоча оптимальна історія, коли і буде допомога, а це буде паралельний кейс. До речі, наш посол, пані Маркарова, вона дуже чітко про це сказала, що не давайте не розглядати цю історію як альтернативу. Це просто паралельний кейс. Тобто це також додаткові гроші, важливий прецедент, який можуть створити Сполучені Штати. Ну, чи скористаються цим прецедентом, наприклад, в Європейському Союзі, ну тут питання є. Про Європейський Союз ще встигну вас запитати, тому що у нас тут днями локальний такий скандал відбувся в мережах. Дуже активно обговорювалася заява одного із радників Офісу Президента Сергія Лещенка про те, що він в інтерв'ю шведському виданню так от прям заявив, що, мовляв, треба закликати уряди європейських країн знижувати підтримку наших біженців і таким чином стимулювати їх повертатися в Україну. Настільки, звісно, це розбурхало людей, що реакції пішли, довелося дякувати, писати пост виправдання, звинувачувати у хейті когось. В уряді відмежувалися від цієї ініціативи, скажуть, ні, що нічого такого не планується. А от видання «Політико» пише про те, що все ж таки Україна хоче, щоб ЄС запровадив нові правила для українських біженців. Нагадаю, що українські урядовці, от, ну, точніше, за даними видання, українські урядовці проводять дискусії, аби визначити, як виглядатимуть правила ЄС після березня 25-го року. Ну, от такий матеріал з'являється. Ну, «Політико», в принципі, ну, немає нам підстав не довіряти. Достатньо авторитетне видання, дані якого часто підтверджувалися. То є чи нема такі дискусії, як вважаєте? Я думаю і боюся, що такі дискусії є. І якщо це робиться навіть на офіційному рівні, тобто явно ж якісь представники українського уряду чи кого, я не знаю, тут просто наша ж дивна система, уряд, Верховна Рада і Офіс Президента, як окрема гілка. Може, якісь там радники або радники-радники,
років якісь такі перемовини проводять. То мені здається, це дуже погана історія. Тому що Україна навпаки повинна робити все для того, щоб наші біженці станом до тих пір, доки триває війна, користувалися максимальною підтримкою, благами, які може надавати, наприклад, Європейський Союз. Зрозуміло, що ми всі зацікавлені в тому, щоб вони повернулися. Це зрозуміла історія. Але, якби натякати, підштовхувати європейців, що створіть їм такі умови, що в них не буде іншого вибору, щоб вони зараз прямо повернулися, це дуже погано виглядає. Пан Лещенко, коли це написав, він сказав, що його фразу вирвали з контексту. Я читав його і англійською мовою, і я бачив, люди, які знають німецьку, читали німецькою мовою. Нічого там з контексту не вирвано. Там було прямо сказано, що треба створити такі умови і обмежити допомогу, щоб і навіть приймати окремі заходи, щоб підштовхнути українців повертатися. До речі, деякі країни так роблять, але вони це роблять без роздумів пана Лещенка, і вони не роблять це в примусовому порядку. Вони кажуть, що якщо українці будуть повертатися, ми виплатимо їм там якісь суми, 5 тисяч євро там є. Там Швеція, Фінляндія, в них є такі відповідно програми. Але якщо ви не хочете зараз виїжджати, то нема питань. Деякі країни з об'єктивних причин можуть зменшувати цю допомогу. Тому що вони... Економіка своя. Є свої якісь моменти, да. Дехто навпаки стимулює, щоб більше влаштовувалися на роботу. Німці зараз розгорнули, по суті, таку, знаєте, умовну війну з Польщею за українських біженців. Тому що вони побачили, що це вигідна для економіки історія. І вони стимулюють, переїжджайте, дипломи настрофікуємо. Значить, мова можна знати там мінімальний рівень. Тільки давайте, нам не вистачає там робочих рук в певних галузях, українці прекрасно під це підходять. І коли от представники української влади роблять такі заяви, це виглядає, по-перше, як відсутність будь-якої політики щодо стимулювання з боку України цих людей повертатися. По-друге, як би ми не ставилися, є різні думки в суспільстві, може пан Лещенко хотів на цьому зіграти, що от хтось там залишився, він там не сильно любить тих, хто поїхав. Я там не маю точних даних, тому що вони різні, просто вони різняться, але відсотків 85 – це жінки і діти. Чоловіків там називали максимальну цифру десь 500 000. Всі інші – це жінки і діти. Тобто це ті, хто явно міг би їхати рятувати, а не ті, які потрібні, наприклад, для фронту. І от в цьому контексті, коли він такі речі каже, то треба було б, мабуть, почати з того, що ми створили всі умови для повернення. Ми запустили програму там реновації, відновлення житла, бо багато поїхали, їм нема куди просто повертатися. Україна виконала свої зобов'язання з їх безпеки на початок війни, і тоді можна щось говорити. Нічого цього не зроблено, але ви давайте їх заганяйте, скажімо, назад. З огляду на резонанс, на те, що це вже певні підтвердження і у західних виданнях з'являються, можливо, от такий напрямок в комунікаціях згорнеться з боку представників влади або тих, хто є їхніми радниками. Дякую вам, пане Ігорі. Ігор Ітерович, політолог, був з нами у студії марафону «Незламна країна». Вже за 5 хвилин побачимо.